Доброго дня! Сьогодні будемо працювати над відтворенням ось даного зразочка. Це якби використовується матеріал фірми Feidel Antique Decor, ну, в такому незвичайному виконанні з перламутру. Ось, як бачимо, залізо поділено на дві частини. Верхня частина відрізняється від нижньої тим, що є більш світлішою. Отже, які матеріали будемо використовувати? Якщо по порядку, то спочатку використовується ґрунт глибокого проникнення для зміцнення поверхні, після чого наносимо ґрунт з кварцевим пісочком, який надасть адгезію. Далі у нас йде безпосередньо матеріал Antique Decor, грубша фракція, тобто Maxi. Вона у нас вже затонована в сірій колір, якщо по каталогу, E1557. Для надання поверхні перламутру, як ми бачимо, використовуємо Velvet Decor, фарба з ефектом оксамиту. Надаємо їй сірову відтінку, як бачимо на взірці, отаким от чорним парничком. Після чого Antique Decor Mini, теж затонований вже попередньо в сірій колір, наноситься він в стилі класичного мармуріну. Ось, заполіровується. І останній фінішний етап – це є віск дековах. Ось, якщо ближче показати взірець, то у нас виходить ось таку поверхню потрібно відтворити. Ну, відрізняється тих дві частини, одна від одної тим, що у нас верхній варіант зірця у нас перламутр в базовому кольорі, а нижній затонований чорним барничком, чуть-чуть підтонований в сірі забарвлення. Ось така от поверхня. Тобто, як бачимо, при освітленні матеріал гарно переливається. От. Отже, після ґрунтування поверхні і нанесення першого шару, це Antique Decor Maxi, приступаємо до закатки поверхні перламутру. Тут ми будемо використовувати, як вже говорилось, Velvet Decor, затонований оцим чорним барничком в сірій відтінок, якості інструмента, ось такий от балик. Приступаємо до роботи. Отже, беремо перламутр, це в нас Velvet Decor. Додаємо до нього трішечки невелику кількість чорного пігменту. І перемішуємо ретельно. Так, ось маємо затонований перламутр, сірий колір. Наносимо матеріал за допомогою поролонового валика. Получається у нас така от перламутрова поверхня. Перламутр максимально розкатуємо по поверхні, щоб не залишалось слідів від валика і залишки по краях валика. Після висихання перламутра приступаємо до нанесення наступного шару Antique Decor Mini. Ось це. Наносимо матеріал за допомогою такої венеціанської гладилки і шпателя. Перед використанням матеріал ретельно перемішуємо. При необхідності можна розбавити водою на 5-10%.
розміщуємо ці точки матеріалу в довільному порядку, але враховуємо, що відстань між ними має бути дотримана, та ми ще будемо їх розгладжувати. І матеріал буде більш поширюватися на поверхні. Після торцювання, коли маса висихає до густини пластиліну, приблизно ми її пригладжуємо. Розправляємо поверхні. Розгладжуючи матеріал, ми одночасно формуємо фактуру поверхні, тобто необхідні частини поверхні, припустимо, ми з'єднуємо. Ось, формуючи вигляд розміщення. Співвідношення гладкої поверхні до перламутрових вкладинок. Після формування фактури, коли матеріал ще більше підсихає, нам потрібно його зробити гладким. Ось це досягається такими друхами. Коли матеріал вже зовсім густий на поверхні, ми його втискаємо і розгладжуємо венеціанською гладилкою. Під час висихання матеріалу ловимо момент, коли матеріал у нас вже твердий і не деформується під натиском інструмента, але ще має в собі вологу. В цей момент приступаємо до етапу полірування. Полірую венеціанською гладилкою. Стандартним методом. Після висихання тік декорміні одержуємо ось таку гладку і рівну поверхню. Зараз будемо наносити останній шар. Це є віск дековаг. Що він нам дасть? Віск дековаг надасть поверхні глянець і захисні властивості. Тобто водовідштовхуючи, поверхня буде краще стійкішою до вологого прибирання. Та як в нас це кухня, то саме такі характеристики нам потрібні. Віск наносимо поролоновим валиком, можна використовувати губку. Тоненьким шаром наносимо на поверхню. Після висихання воску приступимо до процесу полірування. Для чого використаємо ось таку машинку. Робота завершена, завдання виконано. Отримали цікаву
скалоглянцеву поверхню у поєднанні.